Так, ребята, приветствую. Оревный ролик сейчас будет. Значит, позвонили мудаки, представились по телефону с обычного номера и представились службы безопасности Приватбанка. Это наш основной такой большой банк в Украине. Ну, это для тех ребят, которые не живут в Украине. Ну и начали всякие смешные вопросы задавать. В общем, я сразу понял, что это мошенники. Ролик там будет небольшой, именно запись, аудио. Но концовка довольно ожидаемая. В общем, приятного просмотра. Зупинити вашу карту ідею, щоб ще шахраї не могли користуватись нею. Скажіть, будь ласка, секретні дані по карті нікому не розголошували. Нікому. Пам'ятаєте, де коли останній раз користувались карткою, де ви могли засвітити свої засекречені дані? Да, все Це був нормально. банкомат, Все термінал. помню, все нормально. Залишок по карті пам'ятаєте, який має бути у вас? Пам'ятаю, да. Ви хочете, будь ласка, звіряю дану інформацію, чи там або так А працювала карта? що вам озвучить? Суму какую? Так. Да, а може нахуй ти пойдеш, чорт? Нахуй Ну іди. ви їбали, ти пішла, Іди озвучить. нахуй, підор їбаний.